Вітаю всіх! Ми, як завжди, в нашій програмі говоримо про людей, які знаходять себе, які знаходять сенс життя, які повертають себе до себе. Вони виявляють нову ідентичність. І сьогодні в нашій програмі Сюзанна Ангелова – це саме про ту людину, яка повертає не тільки сама до себе своїх людей і себе, а ще змінює просторову орієнтовність і розуміє, хто ти є. Бо вона має такий гачок, внутрішній гачок усвідомлення, що людина, по-перше, повинна познайомитись сама з собою, а по-друге, познайомити себе з навколишнім світом. Я вас вітаю, Сюзанна. Так, вітаю. Я не дуже так багато сказала, бо глядачам, напевно, це буде складно, але сьогоднішня тема нашої програми – «Хто я?». Так, ми з вами говорили про те, що як жити в такому складному світі, який непевний, змінюється, багато втрат. І в тому числі втрата себе, вона відбувається. І це нормально. Тобто деякі наші уявлення про себе, наша діяльність, вона відходить у небуття, лишається в минулому. І ми шукаємо щось нове, або життя нас змушує жити по-іншому. І оцей момент, хто я, саме відчути його, ви дійсно правильно сказали, що для нас, для психологів, один з таких великих напрямків роботи – це коли ми зосереджуємо увагу людини на своїх потребах, своїх ролях. Я іноді, знаєте, як кажу, то психологи взагалі вони нічого не роблять. Вони просто пропонують зосередитися на якійсь темі і все. І що це дає? Це дає, по-перше, контакт з собою дуже важливий, тому що таке психіка? Це взаємозв'язок живої істоти з оточуючим світом. Сьогодні ви мені запропонували методику американських вчених Куна і Марк Патленда, штат Огайо, правильно я зрозумію, який в 50-х роках набрав величезну популярність «Сенс», де ти 20 разів повинен сказати, що таке сенс життя, чи хто я. Хто я. Тому я пропоную про це поговорити, і це саме буде дотично, практично і зрозуміло, я сподіваюся, всім глядачам. Поїхали? Добре, тоді давайте зробимо прямо зараз цей тест. Я його давно для себе не робила. Я от зараз відкрию свої нотатки і 20 разів відповім, хто я. Ви теж можете так зробити. Так, давайте. А глядачі можуть поставити на паузу, а потім... Дивіться, кому дуже цікаво зрозуміти, хто я, і пройти з нами такий онлайн швидкий тест, будь ласка, приготуйтеся, ми зараз почнемо. Що треба робити? Кажіть мені, що треба робити. Я і записуєте. Прям писати? Прям пишіть. Угу. Добре. Ви мені просто кажіть, тому що, щоб це було дуже швидко в нас. Ви питаєте себе, я є, і закінчуєте речення. І так 20 разів. І потім по цьому тесту ми можемо зрозуміти, що? Ми можемо побачити структуру самого я. Він просто такий, щоб привернути увагу людини до себе. Відразу асоціації, так, для себе. Тобто, хто зараз буде писати, це щоб ще підвести підсумки. Тобто, це не рухова вправа, а це вправа усвідомлення, але по швидкості як нам потрібно робити? Як комфортно. Як комфортно. Тобто, по швидкості, якщо глядач має налаштуватися на себе, хто він є, тобто робіть як комфортно, з вашою швидкістю. Угу. Так. Я от зробила. І тепер ми просто читаємо свої відповіді і думаємо, про що це для мене. Угу. Припустимо, що я написала «я жінка, я українка». Тобто це з одного боку така ідентичність себе, що я розумію там свою стать, і за цим дуже багато всього стоїть. Це якісь ще не тільки моя там біологічна структура, це якісь ще гендерні на мене, як сказати, проекції, такі гендерні очікування, які є.
І якісь ці очікування там мені, припустимо, подобаються, а якісь, можливо, там не подобаються. Ви людина, яка постійно подорожує, тобто розвиває свій мозок, розвиває досвідчення, тобто ви спостерігаєте за навколишнім середовищем, розвиваєте себе. Ну, я так розумію з ваших слів. А якщо ви скажете, що ви скажете саме про себе? Для мене мандрівниця, я іноді просто тиняюся десь, мені це подобається. Я займалася туризмом і все життя, і в мене є друзі-туристи. Я люблю ходити, вештатися десь. Що я собі тут написала з своїх хобі, що я люблю кулінарію, написала кулінарка. Люблю море. Я не знаю, як написати одним словом, що я люблю море. Я не можу жити без моря. І як ви написали? Люблю море. От прям я так люблю написали. море. Так, як той, що греблі рве. Супер. От. Ну, це ж круто. Відчуваю, Це завжди про ідею. Так, відчуваю такий момент. Цікаво. От дивіться, ми з вами окреслили 20 таких моментів, запропонованих нашими професурою з штату Огайо. І що далі людина з цим робити? Я думаю, що це просто перший поштовх поговорити про себе. Ви знаєте, от я прийшла, я зараз це виконала, я зарані не готувалася, я думаю, виконую в прямому ефірі, щоб прям живий експеримент був. І я так почала заглиблюватися в дитинство. От я прямо зараз відчуваю, що мене понесло. Я почала думати про своє місце в суспільстві, бо я написала я там волонтер. Я написала свою професію, я психолог. Я бачу, що психолог в мене не на першому місці, десь після котів. Тобто, що людині, коли вона пише ці 20 пунктів, треба про себе зрозуміти? Треба зрозуміти, що, по-перше, які мої захоплення, з чим я себе асоціюю, з якимись улюбленими справами. Що це дає? Це дає, насамперед, енергію. Ми займаємося тим, що нам дає енергію, сили, натхнення, розвиває нас. Те, що там робить нас такими вільними. Далі зрозуміти про те, до кого я належу. Оце такі, знаєте, групова. У нас є я і є ми. Але ми з вами дві таких нормальні людини, як сказати, в своєму розумі. І ми написали про це. Але люди, які втратили територію, домівку, близьких, вони навіть не можуть написати про себе 3-4 слова. Як з цим працювати? Це важке завдання, я от його запропонувала, я теж не швидко його зробила. Не можна втратити все взагалі. Ось, правда. Завжди лишається щось таке, що є основне. От щось таке. Де ця точка опори? Як знайти себе у цих словах? Такі більш глобальні речі. Я частина людства. Як я це бачу, що те, що невмируче, те, що таке більш абстрактне, от за нього легше взятися. Бо дуже багато речей проходить. Дуже багато речей проходить. А чи може ці 20 пунктів ще бути, знаєте, як настрій, характер, ситуації і положення? Наприклад, зараз ми з вами проробили цю вправу, і глядачі теж з нами робили цю вправу, і вони подивились, вийшло, не вийшло, для себе вони вирішили. Але якщо в інших обставинах, чи зможуть вони повторити таке? Чи є якісь точки, які завжди будуть в цих 20 пунктах, незмінні? Це мені важко сказати, знаєте. Я ж кажу, що є от такі якісь моменти ідентифікації себе зі своїм видом, із своєю статтю, із своєю соціальною роллю. Завжди це буде. Оці незмінні речі, вони завжди будуть. Плюс те, що я люблю робити. Але іноді тут можна виявити якусь тривогу. Я занадто товста. Можна виявити таке. Або я занадто худа. Ви знаєте, що поважні наші особи пишуть про це, що 50 років ця методика не є змінною. Не сама методика, а саме дослідження цієї методики, яке приводить до сенсу життя, і вони відповідають на питання, хто я.
Тобто, як не крутили, саме проста вправа, 20 питань, 20 відповідей, одне питання, 20 слів. 50 років вона незмінна, вона постійно показує 100% результат. Вона спрямована на велику потребу, на саму велику потребу усвідомити себе в цьому світі. Навіть я ніколи не думала, що одне питання може просто розкрити всесвіт. І якщо глядачі зробили з нами вправо, то можна ще раз до цього повертатися. І навіть коли ви змінюєте погляд, але цінності ваші все одно залишаються. А якщо ці цінності вже були у вас тут глибоко, і вони були привнесені, як ви сказали, генетично. Так? Тобто треба себе ідентифікувати, хто ви, по-перше. І тоді, коли ви знайдете себе, свій сенс, ви можете не шукати себе, бо ви вже є. А ви вже є і були завжди. Ви просто можете познайомитись з самим себе заново. Правильно? І потім познайомитись, потім себе презентувати світу. Я думаю, що це головне. Так, ми можемо отримати цей список, і від цього списку проводити далі ревізію. От іноді люди після таких потрясінь вони відчувають себе там якимись розгубленими. Так? Я дуже вдячна, Сюзанно, за те, що знову ми тут в студії, але не просто говорили, а ще експериментували над собою. І це дуже цікаво і навіть несподівано для мене. Дякую. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.